24 лютого, близько 6 години, почали активно приходити сигнали в Телеграму, різні меседжери. Я так взяв телефон, вийшов на балкон і побачив на півдні якусь незрозумілу свічку, яка вдарила в землю. Відкривши Телеграм, всі новини були про те, що почалося повномасштабне вторгнення. Пів на п'яту ранку, 24 числа, коли почув, що все почалося від військового нашого, обзвонив своїх усіх і сказав, у 6 ранку збираємося в міській раді, будемо проводити нараду. Люди на роботу не виходять. Ми самі будемо приймати якісь рішення. Ми створили штаб, затвердили його порядок роботи, він повинен був збиратись кожного ранку, кожного вечора. Ми змінили локацію, вийшли з міської ради, з приміщення, оскільки під міської ради знаходиться об'єкт укриття, про який багато хто знав, і військові повідомили, що можливий ракетно-бомбовий удар, про який тоді просто не вірилося, не хотілося думати, що дійсно це все буде. І вже об 11 годині в Менській громаді, крім місцевої влади, нікого не залишилося. Тобто було відповідне доручення поліції, було відповідне доручення тим наказ військовим, які базувалися на той момент у Менській громаді, відступити, зайняти оборону на визначених позиціях. За собою були зірвані мости. Таким чином Менщина опинилася, ми завжди називали, що ми знаходимося на острові. Адже на півдні у нас 60 кілометрів річка Десна, а вже північ, захід і схід, там були тисячі орків. Дуже сильно проживали за Чернігів. Для нас, для жителів, які жили на цьому острові, північ Чернігівщини, сам Чернігів був таким форпостом. Нам треба було, щоб Чернігів вистояв. Ми були на острові, ми так його називали завжди, це наша північ Чернігівщини. Нам ніхто не міг допомагати, оскільки ми були відрізані, не було сполучення із великою землею, але була віра, надія і сила нашого все-таки духу, козацького цього духу. Ну і почали обговорювати, що робити, тому що ніхто до цього не був готовий. Ми єдине, що все-таки планували можливі якісь такі загрози або те, що можуть бути якісь провокації. Тому було дане доручення десь за місяць до повномасштабного вторгнення запастися паливно-мастильними матеріалами. Адже картина на дворі була не дуже сприятливих. Люди побігли в аптеки, люди побігли в магазини. Деякі магазини і аптеки зачинилися. Була страшна навала, люди скуповували все, не розуміючи, навіщо вони це беруть і для чого це. І за два дні у нас закінчилось майже все. Ніде нічого не було, не було ні продуктів, не було ні ліків. Але я хочу сказати, що ми трохи були підготовлені до цього всього, оскільки військові стояли. В воздухі все ж таки навісала ця війна над цими нами не з 23-го, не з 22-го лютого, а раніше. І тому були створені деякі запаси і продуктів харчування, паливно-мастильних матеріалів. Лікарня була забезпечена ліками і наперед. Я наполягав на цьому ще за місяць. На кожній нараді казав, щоб кожна каністра була заповнена пальним. З лікарні виписали всіх, хто може долікуватися вдома, і лікарня повинна була почати робити в незвичних умовах і, не дай Бог що, приймати поранених військових, цивільних. Одного нашого захисника було поранено, і його виходили, вилікували наші лікарі. Після того, як його виписали, за тиждень він в Сумській області підбив батарею «Іскандер» і отримав Героя України. З першого дня один із фермерів, це фермерське господарство «Бутенко» наше, він з першого дня почав безкоштовно роздавати по 5 тонн молока мешканцям. За декілька днів вже до цього процесу долучилися інші аграрні підприємства, тому що
тваринництво і молочна галузь у нас досить непогано розвинута. Перше, що ми робили, це відновили всі пекарні в усіх населених пунктах. Навіть у селі Киселівка запустили пекарню, яка кам'яні жернова, і пекарня ще початку 20-го століття. Дуже багато було збіжжя, яке було зібрано, але ще ми не встигли його реалізувати з території нашої громади. Проблем у нас із зерном взагалі не було. Була проблема з молоть. Була проблема з молоть, в тому числі і зробити крупи. Але дякуючи Богу, дякуючи нашим людям, аграріям, все ж таки ми справилися з цим. Ніхто з голоду в міській громаді не вмер. Хліб випікали в Мені, в Стольному, Кукавичах, у Дягові, у всіх населених пунктах. І крім того, що хліб також роздавали безкоштовно мешканцям, то іще і допомагала іншим громадам, скажімо, Корюківська громада брала щоденно 1000 буханок хліба. Десь через тиждень після повномасштабного вторгнення до нас звернувся спочатку директор Снов'янської школи, потім приїхав керівник Киселівської громади, яка взагалі у них стояли орки, і з їхніх позицій обстрілювався Чернігів, і люди, хоча вони сільська місцевість, але вони, по суті, пригород Чернігова, у них не було засобів для існування. І тому ми їм також давали хліб, який вони приправляли окремими шляхами і роздавали людям. Але на перших етапах дуже важко було, скажімо, на третій день у нас, коли закінчилися, взагалі в громаді закінчилися дріжджі, то мешканці йшли за молоком і хлібом на пункти, де роздавалося молоко і хліб. Ми кожного дня їх намагалися або зміщувати, або змінювати, але не набагато. І люди йшли, і ми писали, скажімо, в наші канали зв'язку, ми писали, що, будь ласка, якщо у когось хоч трішки залишилося дріжджі, візьміть. І люди маленькими триграмовими пакетиками несли ті дріжджі, тому що якби не було дріжджів, то не було б завтра хліба. Але потім 27-го числа, якщо не помиляюсь, дріжджі закінчилися. І треба було їх забирати. Знову ж таки, нам допоміг наш народний депутат. Він сказав, що я передам в районі Сосниці дріжджі, але ваша задача їх забрати. І забрати їх було також досить непросто, адже дорога із півночі до півдня була перерізана орками, стояли їхні блокпости. Стояли їхні блокпости, і, по суті, хлопцям треба було 16 кілометрів у тій до Сосниці подолати без світла в нічний час при скорості там 15-20 кілометрів, щоб ніхто їх не зміг засікти. На щастя, їм це вдалося. І вони привезли ті дріжджі, і нам цих дріжджів вже вистачило до завершення деокупації нашої громади. Крема, мабуть, тема, то наш зоопарк, бо звірі також хотіли їсти, і вони не запитували, не розуміли, що то, мабуть, йде війна. І тому тут також була підтримка всіх, несли все, що могли, хто буряки, хто косточки якісь, все то неслося в зоопарк. І таким чином зоопарк вистояв. Так само всі тваринки вижили, і на сьогоднішній день наш зоопарк залишається дійсно однією з наших перлин. Більш того, ми прийняли офіційно, лише тільки в нас найбільша цифра внутрішньопереміщених була, це 7540 людей, які приїхали до нас в громаду. Насправді людей цих було набагато більше, але ці люди тікали від війни, і ми повинні були їх зустріти так, щоб вони цього не відчували, враховуючи дефіцит всього, що було в нас. Кожного дня, коли наші хлопці, які евакуйовували мешканців з Чернігова, їхали, то вони, крім того, їдучи туди о 5-й ранку, вони брали паливно-мастильні матеріали і вони брали продукти харчування. Інколи брали щось інше, тому що хлопці, які захищали Чернігів, просили, там, то треба було якісь польові кухні, то треба було просто воду. Це все везлось туди назад, забирались люди. От, як казав один із цих хлопців, у спринтер
89 чоловік за один раз влазило це просто, щоб швидко вивезти. Він довозив до переправи, а далі лодками цих людей переправляли, і ми у пункті збору забирали їх і вже везли в Мену нашими автобусами. Мена на наш подив виявилася таким хабом, куди їхали, тікали від війни. Тобто на 1 квітня 2022 року в нашій громаді тільки офіційно було зареєстровано 7 тисяч вимушено переміщених осіб. Для 25-тисячної громади це взагалі така дуже велика кількість мешканців, і їх треба було також забезпечити в першу чергу і одягом, і продуктами харчування. Адже якщо жителі меншини, вони хоча б мали домівки і мали якісь запаси продуктів харчування, то ці люди взагалі приїздили без нічого. Люди зносилися, об'єднувалися в такі волонтерські центри, зносили все необхідне, що треба було. Бо гуманітарної допомоги також не було звідки брати. Перша гуманітарна допомога до нас прийшла 25 березня. А до того часу це все було за рахунок того, що є у нас у громаді, що є в наших підприємців, що є в наших мешканців. І тільки за рахунок такої міцної самоорганізації, коли ми один одному підставляли плече, у нас виходило допомагати цим людям. У нас із Чернігова за день переправлялися трьома лодками до 800 чоловік. І кожен день це плюс 800 чоловік, яких ми шукали, де їх розмістити, ми шукали, як їх накормити. Настільки в ці темні часи вони от проявляють людське. Якщо людина не гідна, то вона стає взагалі чорною. Вона стає такою чорною, що до неї нельзя звертатися. Якщо людина добра, якщо людина з Богом в серці, то вона ще стає добрішим. І на сьогодні наша громада це відчуває. У нас немає жодної людини, яка б не допомагала. У нас культура, освіта, волонтери, всі об'єдналися, настільки об'єдналися заради допомоги військовим. То на сьогоднішній день, мабуть, ви не знайдете жодного українця, який не вірить в те, що Україна переможе цю нечисть. І це саме тому, що ми повірили. Можливо, тих, хто не сприймає того, що він повірив, але він повірив реально Збройним силам України, він повірив владі, і він повірив у свої сили. Тут прикити, які тримають нас, і 100% Україна буде завжди Україною, і жодна країна світу нас не подолає. Велика сила все-таки українського народу, нашого народу, вона непереможна. Я не вірю, що ви вийдете в місто, в моє, чи в будь-який населений пункт і скажете, от ви за мир, якщо завтра от вони вийдуть, остануться в Луганській, Донецькій області, в Криму. Я впевнений, що всі скажуть до кінця. До перемоги, поки це сволоту не виженем. Як можна сказати цим батькам цих дітей, які пішли в вічність? Починаючи від першого нашого, від Миколи Бурлака, і війна не закінчилась.